Вже близько 300 грантів на відкриття власної справи видала держава учасникам бойових дій та членам їхніх родин. Ветерани можуть отримати від 250 тисяч до мільйона гривень. Але є певні вимоги та зобов'язання. Які саме, дивіться у матеріалі з Одеси, де ветеранська родина виграла грант та успішно його реалізовує. Андрій та Світлана раніше мали туристичний бізнес, але все перекреслило повномасштабне вторгнення. У березні 22-го чоловік пішов добровольцем на фронт. Ну як по-другому, ми з жінкою і в 2014 році їздили на Майдан. І були там не один день, а багато. Ми свідомі. Так. Підрозділ Андрія стримував ворога на Миколаївському напрямку. Спочатку чоловік командував взводом, потім вже ротою. Минулої осені через хворобу був демобілізований. Було дуже важко. Ми знаходились, як сказати, в підвалах, мали СПшки і працювали. Тобто обстріли були постійні, 24 години. Держали село партизанське від ворога. У жовтні Світлана, як дружина учасника бойових дій, подала заявку на отримання державного гранту на відкриття поліграфічного сервісу. Склала бізнес-план, пройшла перевірку в банку та співбесіду в центрі зайнятості і вже за місяць отримала гроші – 500 тисяч гривень. Все йдеш по етапам. Якщо ти співпрацюєш іменно з центром зайнятості, з банком, тобі все підказують, тобі все пояснюють, як це проходить. Тобі можуть лишній раз подзвонити, сказати, нагадати. І, в принципі, нічого такого складного не було. Більшу частину коштів Світлана витратила на придбання обладнання. Це широкоформатний принтер та плотер – прилад, який нарізає печатну продукцію. На ньому вже друкується в більш великих об'ємах. Це вже більше для бізнесу. Є замовлення на етикетки для продукції. Це, допустимо, це дезінфектор. Це от люди там будуть ліпити. І співпрацюємо вже з великим бізнесом. Асортимент друкарні досить великий. Від візитівок до банерів. Багато замовлень у вас? Ну, ми ж тільки працюємо третій місяць. В принципі, так потрошку починаємо, знаєте, вже так більш-менш вже видно, що є робота. Програма «Є робота» передбачає гранти учасникам бойових дій та членам їхніх родин у розмірі до 250 тисяч гривень у разі працевлаштування однієї людини, до 500 тисяч гривень в такому випадку треба буде взяти на роботу двох людей. Також ветерани можуть отримати грант до мільйона гривень, але тоді мають працевлаштувати 4 осіб. Але кошти гранту, на які претендує учасник бойових дій до мільйони, видаються на умові співфінансування. Отже, 30% мають бути власних коштів, це можуть бути кошти чи кредитні, чи кошти іншого гранту, чи свої власні кошти. І 70% – це кошти гранту. При цьому робітники такого підприємства мають працювати не менше, ніж 2 роки у рамках 3-річної реалізації проєкту. Втім, є й певні опції для оптимізації бізнесу, наприклад, державні компенсації. Це, наприклад, у разі працевлаштування ВПО, роботодавець має можливість отримати на протязі 3 місяців компенсацію у розмірі мінімальної заробітної плати. Якщо роботодавець приймає на когось з категорії молоді, наприклад, він має можливість півроку отримувати компенсацію ЄСВ. На таку компенсацію, до речі, розраховує і Світлана, адже серед 2 людей, яких взяла на роботу, молодий хлопець Микола. Він працює непосередньо з цією машиною, широкоформатним принтером. Тут потрібні були навички комп'ютеру, дизайну. Так що у нас хлопець дуже гарний. Втім, статистика свідчить, під час подання заявки на отримання державного гранту ветерани часто припускаються помилок, через що їм відмовляють у фінансуванні. Щоб уникнути цього, базові знання, зокрема в Одесі, можуть надати фахівці сервісного центру «Хаб Ветеран» при міськраді. Тут працюють, зокрема, й самі фронтовики. Наша задача як? Зняти напругу. Напругу між ветераном і різними органами влади, в тому числі і Державною службою зайнятості. А коли ми йому вже тут допомагаємо, надаємо вже якісь консультації, він, звичайно, десь виговориться, десь же з нами така комунікація. Плюс, коли це побратим, йому простіше зі мною спілкуватися. До того ж, пройти певне навчання перед написанням того ж бізнес-плану пропонують і в обласному центрі зайнятості. Відповідні безкоштовні семінари проводять щоп'ятниці в режимі онлайн. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.